це відео на осінню вже тему. Накінець-то я починаю виконувати свій план з осінніми відео. Я хочу створити якусь осінню атмосферу себе на каналі. Так як я бачу, що в моїй стрічці інстаграмні вже сніг, взагалі в ютубі там якісь таги, якісь макіяжі, ще щось. І я така, де осінні відео? Якесь хеловін відео проскакує в мене раз на пару днів. Я заходжу, щоб подивитися, щоб надихнутись. І цього нема. Так що я вирішила, що я буду в вашій стрічці і моє відео буде осіннє. Мені щось прийшло. Окремо, що хочу вам подякувати за зустріч, так як серйозно, це була сама найкраща неділя, що в мене була за от, певно, що цей весь період осінній. Так що от, і ви бачите, якщо ви замітили, що в мене тут щось-небудь помінялося, а в мене тут оце от, ви бачите, це так можливо. Розумієте? Аліна і Настя, ви шикарні. І я знаю, що ви вкладали в цей малюнок частинку себе, ви щось думали, коли ви його малювали, і ви його малювали не просто так, а для мене, іменно, щоб там, я не знаю, він мені сподобався, і щоб я його там повішала. Спасибі вам, просто огромезне. І саме головне, знаєте що? Ви враховуєте те, що я люблю. Мені подарували зараз таку штучку. Коротше, тут один листочок, другий листочок і чай. Світло міняється. Прикол в тому, що я люблю чай, і тут є One Direction. Їх п'ятеро тут навіть. Ви бачите просто. Тобто реально мене малювали, мені так приємно, я не можу вам прямо передати, тут ще теж тут писали. Знищ цей щоденник. Як ви взагалі дізнаєтеся, що я хочу взагалі собі купити або ще щось? Ви читайте мої думки. Я десь ще може рік назад хотіла заказувати його з Амазону на англійській мові, так як на українській його було взагалі майже нереально заказати. І він нас з'явився, я знаю, в книгарні є. І мені Настя подарувала, так що так що я його буду заповнювати і напевно, що вже в Readme номер 4, я покажу, що я заповнила і взагалі розкажу, що це таке. Далі чехол від телефону. Класно. Далі це від Катруськи Гулько. Серйозно, це дуже класна дівчинка. Це така антистресова розмальовка, знаєте? Типу, це її рука. Ну, тобто тут такий романтичний стиль. Так що я буду сидіти, пити чайочок і розмальовувати. Ще один малюнок. І це від Сольки Савчак, так що от, класно взагалі, супер. Потім ще мені дарували цукерки, відкритки, а ну, до речі, відкритка. Отут, якщо бачите, кілька вуличок. І я вирішила, що подарую вам те що-небудь, і так що дивіться це відео до кінця, і тоді зможете побачити конкурс. Отож, тема цього відео – що робити осінь. Коли приходить осінь, ви думаєте, ой, це буде саме найкраща пора. Та, я зможу копати листя, я зможу слухати свою улюблену музику, я зможу пити гарячий чайочок, і кінці-кінців ти просто приходиш додому ніяка. І я просто хочу влягтися і лежати. Так що ми зробимо так, давайте всі разом, серйозно, всі, хто мене дивиться, і якщо вас це зацікавило, ми поставимо собі ціль, що ми виділятимемо один, наприклад, день собі в тижні, це може бути якийсь день з вихідних, або ще щось собі. Сходіть на прогулянку сам, сама, як хочете. Музика в навушниках і ви йдете. Зараз найкраща пора. Зробіть з друзями пікнік. Просто ви можете взяти, розстелити іменно цупки, є такий, як ніби плідік, я не знаю, як це називає, покривало, що-небудь. Взяти там, не знаю, три термоси з гарячим чаєм, або там, наприклад, гарячий чай, кава в термосі, какао, або, ну, що вам подобається. І просто посидіть, ви поговоріть, візьміть з собою маршмело, візьміть з собою якісь печеньки, які ви любите. Або, наприклад, у нас є Big Cup, хто живе в Тернополі, то і знає, може, ще й в інших містах є, я серйозно в цьому не шарю. Але в них є дуже класна штука, така як какао з маршмело, знаєте, типу, з зефірками, от. І так, як казав мій однокласник, какао, а зефірки класні. Правда, мені сподобалось і какао, і зефірки, але то таке. До речі, там ще появилося, типу, як це сказати, білий шоколад. Знаєте, є гарячий шоколад, а, типу, це білий гарячий шоколад. До речі, я ще вам хотіла показати. Я була в бікапі недавно, і, коротше, я собі лишила стаканчик. Я вирішила оформити цей стаканчик як Scream Queens. І тут, от, Шанель номер 1, Шанель номер 2, Шанель номер 3. І Шанель номер 5 я ще не домалювала. Є ще на Star Coffee, наскільки я знаю. В Star Coffee там це як Starbucks, але не Starbucks. Ну там під Хеллоуін іменно є де пофоткатись, так як там куча всяких тиків. Я пам'ятаю, минулого року був. Якісь гірлянди, якісь плідіки. Підіть, пофоткайте. То взяла з собою телефон, зарядила його на повну і ходила і фотографувала місця, які мені подобаються. І потім я собі, наприклад, якщо у мене не було фотографій для інстаграму, щоб сфотографувати, але я хотіла що-небудь викласти. У мене якраз був запас, я це все редагувала і викладала. Візьміть собі за правило в кінці тижня записувати іменно, що з вами сталося за цей тиждень, цікаво, іменно, і не записуйте погані. Все, що хочете, можете туди вклеїти фотографії, можете вклеювати все, що хочете. Просто заведіть собі такий блокнотик, в який ви це все будете записувати. Да? Ну, наприклад, можна взагалі взяти дуже грубий і розділити його на частини, наприклад, на кожну пору року, і вверху написати 2015. Потім вже під Новий рік, коли ви захочете просто посидіти і що-небудь почитати,
то ви зможете взяти цю книжечку і реально подивитися, що відбувалося з вами хорошого, реально хорошого за цей весь рік. Я надіюсь, що я вас надихнула, ви прислухаєтесь до моїх порад і зробите так, щоб ваша осінь була найкращою. Настав час конкурсу. Отож, є всього 4 правила. Перше, підписатися на мене в інстаграмі. Друге, бути підписаним на мій канал. Третє, бути підписаним на мою офіційну групу. І четверте, просто лайкнути пост з цим конкурсом ВКонтакті іменно в моїй офіційній групі, щоб я могла рандомно вибрати людину. І я вирішила, що подарую вам ось таку от відкритку. Вона осіння і мені вона реально дуже подобається. Тут такі, як бачите, баночки з різними всякими такими прикольними крупами. І потім ще такий пакетик з різними всякими б'юті, не б'юті, ну, милими такими штучками, які зігріють душу. Так що це все. Підписуйтесь на мене в інстаграм, підписуйтесь на мене в ВКонтакті, так як там є офіційна група, і я там викладаю багато новин. Підписуйтесь на мене в Ютубі. І пишіть мені в коментарях, що вже встигли зробити за цю осінь. Підписуйтесь на мій блог Лурд Ерболістерія. Всі ссылки є внизу, все є в інфобоксі. І все, я всіх сильно люблю. До нового відео і па-па!